Художник Андрій Прахов та фотограф Андрій Парахін занурились у вивчення процесів перевтілень. Тому їхня спільна виставка, яка відкрилась у арт-квартирі, отримала назву «Метаморфози». Головна ідея – перетворення художньої фотографії на картину, поява нових образів та перевтілення вже готових. А як це відбувалось у процесі, розповіли самі автори. Спочатку був настрій. Будь-яка фотографія – це настроєння. Вот, либо веселая, либо очень веселая, либо совершенно веселая. Настрій, що його відображав Андрій Парахін на своїх фото, по-своєму вирішив інтерпретувати художник Андрій Прахов. Ідея виникла несподівано – під час знайомства двох митців. Виставка фотографа якраз закінчувалась, а наступною мала відкриватися вже експозиція робіт Прахова. Так і виник задум, який перетворився на масштабний проект «Метаморфози». Його робота заключається в тому, що він знімає реальний пейзаж, а робить з нього нереальний. Тобто він із образу робить абстракцію. А я решил пойти другим путем, из абстракции опять насытить ее образами, то есть обратный путь пройти. Виставка вийшла насиченою та яскравою. Для цього Андрій Прахов скористався декількома прийомами, які допомогли створити неординарні образи та форми. Я рисую акриловими красками, вони більш яркі, ніж традиційні масляні. Ну, зато він може ефекти неожиданно добиватися. Може використовувати флюоресцентні краски, вони от, в темноті вони зовсім по-другому дивляться, там деякі цвіти по-другому. Потім я використовував техніку колажа, монтажа. Сутність назви розкривається не просто у відтвореній фотографії у новій картині. Вона насправді набагато глибше. Вся життя на Вселенній – це метаморфоза. Щось во щось перетікає, щось міняється. Андрій подсмотрів щось у мене, я подсмотрів щось у нього. Всі вместе ми подсмотрели щось там у древніх греків. Вот. Древні греки самі у себе щось подсмотрели. Все це постійно. От так от течет. Як і очікувалось, враження у гостей виставки дуже різноманітні. Всі зійшлися лише на тому, що кожна людина може і має дати побаченому власну інтерпретацію. Картини мені подобаються цвітовою гамою, подачею і, хочу сказати, інкрустовані чим-то. Но орнаменти, доповнені інородними елементами. Це перша картина при вході. Я дуже люблю таке авангард, авангард. Інтерпретацію автора може свій чоловік зрозуміти по-своєму. Але все-таки я вважаю, що роботи авторів, які сьогодні представлені тут, мають місце бути в частній колекції. Це як мінімум. Тут чиста фотографія одна. Дуже цікава, але вона одна. Остальное вот это глубинное проникновение и работа с изображением, ну, скажем так, в Дніпрі такого ніхто не діяв, тому це цікаво. Виставку «Метаморфози» можна побачити на другому поверсі арт-квартири до 8 травня включно. Надзвичайний світ перевтілень художньої фотографії на витвір живопису чекає на вас. Цікаві та захоплені.